Чефінг Діш електричний зі змінною кришкою торгової марки Бріліс. Це незамінний помічник для сфери громадського харчування. Будь-який захід, де потрібно організувати прийом гостей на високому рівні і нагодувати їх смачними стравами, потребує використання Чефінг Діша. Чефінг Діш зроблено з харчової нержавіючої сталі. Має матову поверхню, яка робить прилад більш практичним у використанні. Модель оснащена знімною кришкою високої міцності. З обох боків корпусу розташовані ручки для зручного транспортування приладу. Працює Чефінг Діш по принципу парової бані. У нижній резервуар наливається вода, яка внаслідок підігріву підтримує тепло готових страв. У корпус вбудований електричний дисплей, на якому відображається задана температура та терморегулятор для її зміни та контролю. А також можна забезпечити продуктом гастроємності сталу прохолодну температуру за допомогою акумуляторів холоду. Не входять до комплекту. Їх поміщають в головний резервуар. До комплекту приладу входять гастроємний ЖН 1/65 та шнур живлення. Можна також використовувати гастроємності розміром 1/65 в кількості 2 штуки. До комплекту не входять. Чефінг Діш торгової марки Бріліс підходить для організації харчування в готелях, санаторіях, шведських столів, фуршетів, бізнес-ланчів та інших публічних заходів та допоможе вам підтримати необхідну температуру готових страв.